Вітаю, ви на каналі MyUA. Мене звати Дмитро Фомін, і це підсумки дня. Перед початком програми звертаюся до наших глядачів. Ми разом з нашими друзями та колегами запустили благодійну ініціативу Авто для фронту. Збираємо кошти для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу це для розвідників та медиків. Друзі, авто на фронті це не просто засіб пересування. Дуже часто це шанс врятувати поранених, вчасно виїхати від ворожих обстрілів, а інколи це можливість повернутися живим з завдання на свої позиції. Машини на війні це розхідний матеріал, запаси якого потрібно постійно поновлювати. На екрані ви зараз бачите QR-коди карток Монобанку та Приватбанку, за якими ви зможете переказати будь-яку суму, просто наведіть свій телефон на них. Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, ми її викупаємо, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт. Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні. Наша ціль, щоб якомога більше українських захисників доїхали живими. Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти ми будемо звітувати на нашій Фейсбук-сторінці, яка є в описі під відео. Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом переможемо. Словаччина не змогла передати Україні радянські танки Т-72 в обмін на більш сучасні німецький леопард, оскільки Берлін запропонував недостатню їх кількість. Про це повідомляє видання Business Insider. Про угоду між Словаччиною та Німеччиною стало відомо у квітні. Україна мала отримати 30 танків Т-72 радянського виробництва в обмін на німецький Leopard 2A4. Але Берлін запропонував Братиславі лише 15 танків, що недостатньо для покриття словацьких оборонних потреб. Тому угода досі не була втілена. Цитую. Реальність така, що ми не можемо прийняти форму підтримку, обіцяну Чехії або іншим країнам. На кожну передану Україні одиницю оборони вони отримали дві взамін. Тому 15 танків Леопард не можуть бути для нас рішенням, бо нам потрібно 30 бойових танків для батальйону. Повідомила бізнес-інсайдер, речниця Міністерства оборони Словаччини. Окупанти не можуть впоратися з пожежею на так званих вишках бойка бурових платформах Чорноморнафтогазу, які українські захисники вразили ракетами. Вогонь вже дістався Свердловини. Про це повідомляє російське пропагандистське інформагентство ТАС з посиланням на кримську колаборантку Ольгу Ковітіді. За її словами, вогонь підійшов до свердловини. Відтак кораблі не можуть підійти до вогнища, аби погасити пожежу. Вона додала. Що пошук людей, які знаходилися на вишках під час удару Збройних сил України, результату не дав. Служба безпеки України викрила російських агентів у складі Кабінету міністрів і торгово-промислової палати. Про це повідомив речник СБУ Артем Дехтяренко, що, щоб знешкодити російську агентуру контррозвідка служби безпеки, провела багатоетапну спецоперацію. У результаті в Києві затримали завідувача відділу секретаріату Кабміну і керівника однієї з дирекцій торгово-промислової палати. За словами Дехтяренка, ці посадовці передавали ворогу різну розвідінформацію від стану оборонздатності до облаштування держкордону та персональних даних українських правоохоронців. Вказано, що російські куратори платили їм за інформацію від 2 до 15 тисяч доларів за завдання. Суми залежали від рівня таємності і важливості зібраних даних. Як встановила Служба безпеки України, урядовця завербували у 2012 році під час подорожі в Росію два кадрових співробітника ФСБ РФ. У застосунку Київ цифровий закінчилося рейтингове електронне голосування щодо перейменувань міських об'єктів, назви яких пов'язані з Російською Федерацією та її сателітами. Пряма мова секретаря Київради Володимира Бондаренка. Цитую секретаря Київради Володимира Бондаренка. До рейтингового електронного голосування щодо перейменувань міських об'єктів увійшли 296 об'єктів, які були відібрані експертною комісією. Громадяни України активно брали участь у процесі перейменування та віддали понад 6,5 мільйонів голосів за нові назви для вулиць: провулків, бульварів, проспектів та площ. Депутат Київради Ксенія Семенова зазначила, що. Очікувано, більшість вулиць співпадає з рекомендаціями експертів. Вона навела декілька прикладів нових назв столичних вулиць: Пушкінська, Чекаленка, Льва Толстого українських героїв, Московська князів Острозьких, Смоленська, Сім'ї Бродських, Пітерська, Лондонська, Волгоградська, Романа Ратушного. Водночас, за словами Семенової, є і розчарування. Наприклад. Те, що замість назви вулиці на честь Юлії Здановської, науковиці, що загинула від росіян, українці обрали нейтральну назву наукова. Бондаренко повідомив, що наразі отримані результати передано до Київради для подальшого розгляду експертної комісії. Верховна Рада ухвалила законопроект номер 7418, який передбачає повернення мита та ПДВ на імпортні товари та розмитнення автомобілів з 1 липня. Законопроект підтримали одразу в двох читаннях 234 голосів, помідомив у телеграм нардеп Ярослав Железняк. В уряді заявили, що в умовах воєнного стану, коли всі доходи мають бути консолідовані для боротьби з агресором, запровадження пільг на імпорт товарів, що не є товарами першої необхідності і водночас є бюджетоформуючими, має бути переоцінено та переглянуто. Зараз на своєму екрані ви бачите кількість мертвих окупантів та знищеної Збройними силами України техніки від початку повномасштабного вторгнення 24 лютого. Українські захисники відправили до пекла вже 34 тисячі 100 російських окупантів. Я бажаю всім спокійного вечора вівторка, крім російських окупантів. Їм я бажаю пошвидше зайняти свої ісконно-руські землі 2 метри у глиб. На цьому у мене все. Бережіть себе, підтримуйте зсу. Все буде Україна! Слава Україні!